Олександр Грін. Пурпурові вітрила. Стислий переказ повісті. Глава перша. Передбачення. Лонгрен був матросом величезного брига «Оріон», на якому прослужив 10 років. Незабаром він був змушений піти, так як померла його дружина Мері, і нікому було ростити їхню маленьку дочку Асоль. Сталося це так. Одного разу під час його чергового тривалого перебування в морі Мері залишилася зовсім без грошей, так як витратила все на лікування після важких пологів. Тоді вона звернулася за допомогою до місцевого шинкаря Менерса, а той пообіцяв грошей взамін за любов. Зневірившись, Мері вирушила до міста закласти обручку. Погода в той вечір була дощова і холодна, і вона підхопила двостороннє запалення легенів. Через тиждень Мері померла. Так Асоль тимчасово залишилась під опікою доброї сусідки, а Лонгрен взяв розрахунок, щоб зайнятися вихованням дитини. Він став багато працювати, щоб прогодувати себе і доньку. Лонгрен виготовляв іграшкові моделі човнів, вітрильників, катерів для міських магазинів. Будучи по натурі замкнутим, після смерті дружини він ще більше замкнувся, жив своїм життям і весь свій час присвячував Асоль. Продукти завжди купував в місті і ніколи у Менерса. Одного разу в холодну пору піднявся різкий шторм. Менерс не зміг впоратись зі своїм човном і виявився в згубному просторі моря. Єдиною людиною, яка бачила це, був Лонгрен. Він у цей час стояв і курив на березі, але й пальцем не поворухнув, щоб допомогти. Незабаром Менерса все ж виловили, однак шинкар через пару днів помер. Перед смертю він встиг розповісти про жорстокість Лонгрена, але промовчав про те, як свого часу не допоміг бідній Мері. Всі односельці ще більше відгородилися від Лонгрена, і це відчуження позначилось на Асоль. Коли Асоль було 8 років, батько став брати її з собою в місто, розносити товари по магазинах. Іноді вона ходила сама. Так, в один з своїх походів Асоль присіла по дорозі відпочити і подивитись на іграшки, виготовлені батьком. Серед них була одна така гарна мініатюрна гоночна яхта з білим судном і червоним вітрилом. Цікавість взяла гору, і Асоль опустила іграшкове судно на воду біля берега, щоб поспостерігати, як воно пливе. Але течія підхопила іграшку і віднесла далеко. Злякавшись, дівчинка бігла за ним майже годину, але все безрезультатно. По дорозі вона зіткнулася з подорожуючим збирачем казок і легенд на ім'я Егль. Він представився чарівником і повернув їй судно з червоними вітрилами, яке припливло до нього. І на ходу склав казку. Він розповів Асоль, що одного разу за неї припливе справжній корабель з такими ж червоними вітрилами, а на ньому буде хоробрий принц, який відвезе її в своє царство. Прибігши додому, Асоль розповіла про свою пригоду батькові. Той зрадів, що дочка ціла й неушкоджена, а доброго чарівника пом'янув добрим словом. Сам про себе Лонгрен подумав, що дівчинка виросте і швидко забуде про цю казку. Втомлена Асоль швидко заснула. У цей час поряд з будинком проходив якийсь волоцюга. Він попросив у Лонгрена сигаретку, на що той відповів, що із задоволенням виніс би йому, але тільки не хоче турбувати сплячу дочку. Ображений бродяга відправився в таверну і розповів почуту їм історію про принца. З тих пір всі діти в каперні дражнили Асоль і кричали, що червоні вітрила вже пливуть до неї. Глава друга. Грей. Артур Грей був єдиним сином знатної багатої родини. Він виріс у похмурому, але величезному замку. Його батьки були невільниками свого становища і багатства, які справно віддавали данину законам вищого суспільства. Збирали галерею зображень предків і в такому ж дусі виховували свого хлопчика.
У цьому плані вони трохи прорахувалися, оскільки Артур ріс дитиною з живою і вразливою душею. На 8-му році життя вже було помітно, що для нього характерний тип лицаря, шукача химерних пригод і чудотворця. Одного разу в погребі хранитель розповів йому, що серед Мадери, Хересу і Лафіту зберігається таке вино, за яке багато п'яниць віддали б життя. На обручах був напис «Мене вип'є грей, коли буде в раю». І ніхто точно не знав, що це означає. Це вино ніхто ніколи не пробував. Вислухавши, хлопчик тупнув ногою і сказав «Я вип'ю його». А потім стиснув долоню в кулак і додав, що рай саме тут, в його руці. Все змінилося в житті Артура, коли йому було 12 років. Одного разу в бібліотеці він побачив над дверима величезну картину, на якій корабель здіймало на гребені морського валу. Він зрозумів, що в морському світі головне місце належить капітану. Ця думка міцно засіла в його свідомості, і коли йому виповнилось 15, він тайкома залишив рідну домівку і відправився служити морю. Він став юнгою на шхуні «Ансельм» під командуванням доброго, але суворого капітана Гопа. Саме Гоп познайомив Грея з премудростями морської справи. Навчив користуватися навігацією, вести бухгалтерію і так далі. У 20 років Грей зміг купити свій власний трищогловий гальот «Секрет». До того моменту його батька вже не було, а мати постаріла. Вона не сприймала серйозно захоплення Артура, але пишалася своїм хлопчиком. Глава 3. Світанок. Після 4 років плавань доля привела корабель Грея в місто Ліс, недалеко від якого знаходилася Каперна. Днів 10 вивантажували товари, на 11-й день команда відпочивала на березі, а на 12-й капітан засумував. Весь день його не покидало якесь дивне перечуття, що щось має статися. Під вечір Грей взяв вудки, покликав з собою матроса Летику, і вони пішли рибалити. По дорозі капітан мовчав, і Летика знав, що це мовчання краще не порушувати. Вони пливли у відкрите море, а хвиля привела їх у бік Каперни. Було вирішено ловити рибу тут. Залишивши Летику з вудками, Грей сам вийшов прогулятися біля берега. Там його чекала дивна картина. У кущах трави він побачив сплячу дівчину. Вона відразу вразила молодого капітана красою і природністю. Не стримавшись, він надів їй на мізинець своє старовинне кільце. І ще довго милувався сплячим дивом. У такому настрої його застав Летика. Грей попросив не шуміти і запропонував відправитися в місцеву таверну. Там від сина покійного Менерса дізнався, що дівчину звуть Асоль, що вона божевільна, оскільки з дитинства чекає прекрасного принца на кораблі з червоними вітрилами. Потім він розповів про жорстокість її батька, через якого загинув Менерс. Але тут у розмову втрутився п'яний вугляр і сказав, що словами шинкаря вірити не можна. Грей і сам вже дещо зрозумів, що до цієї незвичайної дівчини. Розплатившись, капітан пішов, але тику залишив і попросив довідатись якомога більше. Глава 4. Напередодні. Напередодні того дня і через 7 років після пророцтва Егля Асоль повернулася зовсім засмученою після чергової вилазки в місто на продаж іграшок. На цей раз ніхто не хотів купувати іграшки Лонгрена, оскільки стало більше заморських делікатесів. Та, як говорив сам Лонгрен, діти перестали грати в іграшки, вони хотіли тільки вчитися. Він заспокоїв дочку і сказав, якщо так продовжиться, можливо, він знову стане виходити в море. Однак боявся залишати дочку одну. Вона на той час вже була справжньою красунею з напівдитячим обличчям. Все, що вона надягала, на ній перетворювалося, будь то стара хустка чи дешевий муслін.
Чарівність дівчини була непідвладна словам. Того дня їй чомусь не спалося. Вона подивилася у вікно, де мерехтіли в сутінках кущі і спали дерева. А Соль, підкоряючись якомусь внутрішньому поклику, пішла прогулятися. Дійшовши до берегових пагорбів, вона пірнула в луки і залишилася там, серед квітів і дерев. З заростей вона побачила корабель, який під чудною грою світла переливався, як червона троянда. Потім дівчина потягнулася на сонній траві і заснула. Коли вона прокинулася, у неї на мізинці виблискував променистий перстень. Вона ніяк не могла згадати, звідки він взявся. Так випадково Грея Соль познайомилися в один теплий літній день. Глава 5. Бойові приготування. Коли Грей повернувся на корабель, він попросив свого помічника Пантена всіх попередити, що вони піднімуть якір і переберуться в гирло Ліліани. Там пробудуть ще трохи, як висловився Грей, йому потрібен був вигідний фрахт. Наказано було питань не задавати, а тільки виконувати. Пантен злякався було, що господар задумав спробувати контрабанди, але промовчав і відправився виконувати розпорядження. У цей час Грей подався в торгові квартали ліса і зі знанням справи вибрав 2000 метрів кращого червоного шовку. Зустрівши по дорозі вчорашнього музиканта з трактиру Цимера, він запропонував йому заробити, а саме зібрати команду музикантів і прийти до нього на корабель. Той без вагань погодився, оскільки Грей платив щедро. Повернувшись на корабель, він дочекався Летику, який приніс докладний звіт про Асоль. У звіті говорилось все те, що вже відомо з першого розділу. Грей ще раз переконався у вірності своїх дій, потім він розкрив Пантену свій план, і у того на душі полегшало. Пантен знав, що господар дивакуватий, але справедливий. Він часто відмовлявся від запропонованого вантажу по своїх міркуваннях. Так, наприклад, усілякі цвяхи, частини від машини він не брав, а фрукти, чай, фарфор, прянощі із задоволенням брав. При цьому вся команда відчувала себе трохи вище, ніж на інших судах, тому що вони не страждають гонитвою за простою наживою. Такий був Грей, і матроси це знали. Глава 6. А Соль залишається одна. Цю ніч Лангрен провів у морі, він все думав про сформовану ситуацію, про Асоль і про те, на що їм далі жити. Коли він повернувся на ранок, то не відразу виявив дочку. Вона прийшла додому, вся сяюча й загадкова, але нічого не говорила. Лангрен розповів їй, що має намір незабаром ступити на службу на поштовий пароплав, який курсує між лісом і касети. Ця новина її трохи засмутила, але вона продовжила посміхатися, перечуваючи щось прекрасне. А Соль допомогла батькові зібратися, і він пішов, пообіцявши повернутися через 10 днів. Її чекали домашні клопоти, але в цей день їй не сиділося вдома. Вона вирішила прогулятися до лісу і назад. По дорозі Асоль зустріла того самого доброго вугляра. Він працював з двома друзями. На знак довіри до нього вона розповіла, що скоро, напевно, поїде звідси, але поки не знає точно куди і як це станеться. Вони здивувались цій дивній репліці і продовжили роботу. Глава 7. Секрет. Тим часом секрет на повному ходу випливав з русла річки. На палубі протяжно грав музикант, а червоні вітрила покривали всю щоглу. Береговий вітер підганяв судно і надавав потрібні форми парусам. За штурвалом сам Грей стояв сам Грей, так як боявся мілини. Поруч з ним сидів голений, акуратно одягнений Пантен. Грей поділився з ним щастям, яке переповнювало його серце і душу. Він пояснив, що їде на зустріч до дівчини, яка інакше свою долю і не представляє.
Вона з дитинства чекає саме на нього, і він з радістю подарує їй свою любов. До полудня на горизонті з'явився військовий крейсер. Судно зупинилося, до корабля попрямував лейтенант зі своєю командою. Лейтенант з Греєм поговорили про щось в каюті, потім той відчалив. На прощання лейтенант сказав Грею, що познайомився зі своєю майбутньою дружиною, схопивши її за спідницю, коли та хотіла вибігти у вікно. Трохи зачекавши, крейсер вдарив залпом салют по горизонту. У цей час Асоль сиділа вдома і читала книгу. Побачивши величезний корабель з червоними вітрилами, вона, не пам'ятаючи себе, вибігла до берега. Все населення села прийшло в замішання. Чоловіки, жінки і діти вибігали подивитись на це. У Каперну раніше не заїжджали таких розмірів кораблі. Натовп на березі розступився, побачивши Асоль. Вони заздрісно з тривогою спостерігали за дівчиною. Вона ж бігом забігла по пояс у воду і з виразом щастя на обличчі чекала його. Від корабля виокремився човен. В ньому був Грей. Цимер грав свою музику, і мелодія впевнено стукала по нервах натовпу. Грей запитав Асоль, чи впізнала вона його. Вона сказала, що так. Саме таким вона його з дитинства і уявляла. Перед тим, як виїхати на секреті, Асоль запитала, чи зможуть вони взяти з собою її улюбленого батька. І Грей сказав, що звичайно ж, і міцно поцілував її. Між тим, на палубі вже відкривали вино, що чекало цієї події довгий час. За словами Летики, це вино було немов вулик і сад в роті. Наступного дня матроси ледве тримались на ногах, а хмільний цимер тихенько водив смичком по струнах, розмірковуючи про щастя.